рішення про відставку Разумкова прийнято було не вчора і не позавчора. Воно було прийнято рік тому, як мінімум. Рік тому триває конфлікт між Разумковим і Офісом Президента і, очевидно, все ж таки самим Зеленським. Тому це рішення визрівало дуже давно, і це рішення не було спонтанним. З точки зору політтехнології, влада зробила все від себе залежне для того, щоб розкрутити Разумкова, і рішення, яке можна було прийняти протягом одного-двох днів, розтягнулося у нас на місяць і перетворилося на певний політичний серіал, і чому ми зараз це і обговорюємо так активно. Ми повинні чітко розуміти, що зараз іде кадрова політика, яка полягає в тому, що ставляться свої 100% люди. Разумков не був такою людиною. Можна багато говорити про те, що в разі президентських виборів, дострокових президентських виборів, там Зеленський боявся, що головою Верховної Ради, як ВО президента України, там може щось бути зроблено. Це все дурниці. Тобто, насправді, не треба переоцінювати роль Разумкова як голови Верховної Ради. Більшість він не контролював. Ми чітко розуміємо, що за нього чітко проголосувало тільки 6 «Слуги народу», тобто його команда в «Слузі народу» – це всього-навсього 6 людей. Політичний рейтинг, справді, у нього трошечки зараз надувся, але якщо далі він буде йти в самостійне плавання, він уже говорить про самостійне плавання, без фінансової підтримки, без медійної підтримки і без якоїсь ніші, насправді, у нього як такого великого політичного майбутнього немає, а його, з моєї точки зору, єдине політичне майбутнє – це приєднатися до когось із нині діючих уже людей, скажімо так, ну, важковаговиків, які дозволять йому потім провести з двох-трьох людей до майбутнього парламенту. Перш за все, це Гройсман і, можливо, Кличко. Хоча я про Кличка, чесно кажучи, не дуже вірю. Головний інтерес з боку нашого найбагатшого олігарха Ріната Ахметова. Тим більше, що у нього вже є ціла низка різних і різноманітних політичних проєктів, умовно, від Яценюка до Олега Ляшка. Ну, от з'явиться ще один персонаж, якого вони спробують розкрутити. Але от якраз наявність багатьох фігур, вона буде створювати проблеми. Щодо самої заміни керівництва, оновлення керівництва Верховної Ради, це не зовсім рокіровка, тому що одну фігуру прибрали, да, іншу фігуру пільняли. Отут шахова логіка спрацювала. Думаю, що головний наслідок цієї зміни і оновлення керівництва Верховної Ради буде полягати в тому, що Офіс Президента і партія «Слуга народу», фракції «Слуга народу» будуть більш ретельно і більш ефективно контролювати законодавчий процес в Верховній Раді. І щодо політичного майбутнього Дмитра Разумкова. Я згоден з тим, що це перспективна фігура. Рейтинг стартовий є, от близько 3%. Проте, от мінуси, про які вже колеги сказали, до наступних парламентських виборів, ну, найближчих парламентських виборів, якщо вони будуть черговими, 2 роки. Без статусу спікера Верховної Ради утримати увагу до себе мас-медіа буде дуже важко. Гроші, я думаю, він знайде. У нас, якщо є у когось стартовий рейтинг, плюс є певний міф, от правильно колеги відзначили, є певний політичний міф, мас-медіа вже призначили Разумкова кандидатом в президенти. Тому інвестори знайдуться. Як мінімум декілька найближчих тижнів, ну тиждень-два точно, він буде в центрі уваги ЗМІ. Буде об'єктом інтерв'ю, його будуть запрошувати на різні ток-шоу. А що далі? А от далі, якщо він припинить бути інформаційним приводом, а для цього буде, ну, на мій погляд, дуже мало обставин, щоб він постійно якось викликав увагу ЗМІ, то про нього можуть почати забувати. Що стосується Разумкова, знаєте, я стежу за ним дуже давно, він мені імпонує як людина, в нього багато позитивних людських якостей, я знаю його багато плюсів-мінусів, але я не бачу в нього тієї харизми, яка би могла би сьогодні, наприклад, його зробити лідером опозиції, чи там людиною, яка могла би стати опонентом Зеленського, там, чи альтернативою Зеленському в очах електорату і так далі. Я багато в чому погоджуюся якраз із Вадимом. І я
хочу сказати, що насправді влада дійсно зробила усе, щоб розкрутити Разумкова, і більше, ніж сам Разумков зробили для цього. Але у нас дуже часто з'являється людина-міф, дуже часто з'являються, про яку всі говорять, от він точно наступний президент. Починають говорити, от точно, якщо він завтра вийде на президентські вибори, він стане наступним президентом. Я пам'ятаю, це у нас раз в півроку точно з'являються такі люди. У нас колись, пам'ятаєте, як Надію Савченко свого часу вважали, що вона наступний президент. І ще там купу різних людей називали. А потім вони дуже швидко зникали. Все залежить від того, чи може людина організувати довкола себе інших людей, створити команду, чи здатна вона знайти ресурси, і стосуються ці ресурси не лише фінансів, а це і медійні ресурси, там, і цілий ряд інших. Чи зможе вона продемонструвати харизматичні якості? Бо зараз багато хто вважає, що Разумкова потрібно розкручувати за тим же принципом, за яким у 2001-2002 роках розкручували Ющенка. Мовляв, умовно кажучи, от він пішов у відставку, і тепер ми будемо з нього робити ікону. Не вийде зараз. Головне, так? Щоб не отруювали.